Слава Україні! Перш за все, хотів би висловити слова співчуття родинам загиблих внаслідок ракетних ударів літаків стратегічної авіації Російської Федерації, що сталося сьогодні вночі на території Одеської області. Нехай Господь прийме душі невинно вб'єних людей внаслідок продовження агресивної терористичної діяльності Російської Федерації проти України. На жаль, серед загиблих знову є діти. Я хочу побажати щонайшвидшого одужання усім постраждалим. Серед них є теж діти і в важкому стані в тому числі. Нехай Господь підтримає їх і ми усі разом своїм єднанням, своєю витримкою і мужністю і відповіддю ворогу на його дії. Ракетні загрози залишаються постійними, їх рівень надто високий. І ми говоримо не лише про акваторію Чорного моря, де зараз знаходяться три кораблі-носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Вночі ворог вдарив потужними радянського зразка ракетами Х-22. Лише бойова частина такої ракети важить майже тонну. І таких ракет у ворога багато. І він буде продовжувати бити по мирному населенню, по цивільних об'єктах. Наша протиповітряна оборона є саме протиповітряною обороною. Сьогодні нам в Україні потрібна протиракетна система. Такі системи є у наших країн, союзників та партнерів. І вкотре звертаємось до них. Щонайшвидше надати Україні таку допомогу. Щоб жодна російська ракета більше не падала на голову мирного українського населення. Щоб не вмирали наші діти. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте уважні. Як би не було важко, нам треба йти до перемоги. Продовжувати працювати на перемогу. На перемогу і мир. І не здаватися. Ворог намагається змусити нас підняти білий прапор, впасти на коліна, плакати і благати його про мир. Не дочекається. Не дочекається. Тримаємо стрій і разом до перемоги. Ми переможемо, я не сумніваюся.